На своїй сторінці у Фейсбук представниця Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Юлія Холодна повідомила, що їхній загін швидкого реагування провів різдвяну ніч, зустрічаючи евакуаційний потяг. Черкаська обласна державна адміністрація разом з головним управлінням ДСНС України в Черкаській області зробили все можливе, щоб родини із зони бойових дій отримали безпечний прихисток на Черкащині. Свою допомогу вони надавали на базі залізничного вокзалу імені Тараса Шевченка. Загін швидкого реагування забезпечив усе необхідне для комфортного перебування родин у перші дні. Також людей поїли гарячим чаєм та кавою, годували смачними бутербродами та печивом. Усі дітки в різдвяну ніч отримали подаруночки від обласної військової адміністрації. Надалі гуманітарну допомогу родинам на місцях проживання нададуть Звенигородська районна та Уманська міськрайонна організації Товариства Червоного Хреста.